Вітаю вас, глядачі першого міського. В студії працює Владислав Новіков. Сьогодні говоримо на дуже цікаву тему в проєкті «Інтерв'ю дня». Говоримо про роботу, давайте, мабуть, зразу представлю вам наших гостів, це буде дуже цікаво. Енджі Девіс, волонтер Корпусу миру, та Євгенія Юркова, перекладач. Добрий вечір. Вітаю вас. Добрий вечір. А ми сьогодні говоримо про те, яку роботу Енджі зробила в нашому місті, що саме вона тут робить, вона вже рік, до речі, тут знаходиться. В якому напрямку, що робить, і про це ми дізнаємось прямо зараз у Енджі. Вона, до речі, як волонтер Корпус миру, зараз нам розповість, що таке Корпус миру. So, you're being a Peace Corps volunteer. Can you tell us just a couple of words? What is Peace Corps? Peace Corps is an agreement between the country of Ukraine and America to provide skilled volunteers in three areas. Корпус миру – це організація, яка працює за угодою між Україною для того, аби надавати і постачати волонтерів в Україну, які працюють на громадських засадах. Громадські засади. А чим займається взагалі Корпус миру в цілому, тобто у світі, і саме в Україні, які напрямки? What is the Peace Corps activities in general and exactly in the Kryvyi Rih in Ukraine? In general, there are approximately 10 areas that the Peace Corps works on. В основному у всьому світі є 10 звичайних таких напрямків, в яких працює Корпус миру. In Ukraine, we're focused on teaching English as a foreign language. В Україні ми спрямовані на вивчення англійської мови як іноземної мови. Developing young people. Розвиток молоді. And community and economic development, working with NGOs and charity organizations. Та розвиток економіки та громадськості, які працюють з неурядовими організаціями. Зрозуміло. Чим ви займаєтесь саме в нашому місті? Я знаю, ви вже рік тут знаходитесь. Які проекти були зроблені вами, які результати? Ну, по результатам ми пізніше поговоримо. Що саме було зроблено? What is your job and what do you do? So I am focused on helping to end HIV in Ukraine. Я працюю над тим, щоб зупинити розповсюдження ВІЛ-СНІДу в Україні. Across the world, HIV is still a challenge that we have to face. У всьому світі ВІЛ-СНІД до сих пір є проблемою, з якою ми стикаємося кожен день. In Eastern Europe, Ukraine has the second highest rate of HIV. І на даний момент Україна знаходиться на другому місці з розповсюдження ВІЛ у Східній Європі. Друге місце. Друге. В Україні саме. Да. Second place. Да. Друге місце. And there are three ways that we are addressing this problem. І є три шляхи, як ми можемо подолати цю проблему. First, we are encouraging everyone to get a test for HIV. По-перше, ми надихаємо або кажемо людям не боятися проходити тести на ВІЛ-СНІД. Second, if there is someone who has HIV, we want them to begin treatment. По-друге, якщо людина вже знає, що вона захворіла ВІЛ-СНІДом, то ми спонукаємо її приймати ліки. And third, we want them to consistently take this treatment, medicine, because if they do, they can manage their HIV like they would manage diabetes or high blood pressure. І по-третє, ми спонукаємо вже тих, хто почав приймати ліки, продовжувати цей процес, тому що потрібно розуміти, що ВІЛ-СНІД – це така ж проблема, наприклад, як діабет. Тобто це можна контролювати. But most importantly, they will not be able to pass the HIV to anyone else. І дуже важливо, щоб люди, які вже є інфікованими, ні в якому разі не передали цю інфекцію іншим людям. Ви кажете, не боялися. Як вам це бачити, що людина боїться пройти цей тест? Адже я знаю, що в Сполучених Штатах, мабуть, такої проблеми немає. Is there a problem in United States with HIV and how do you help people not to be afraid of being tested? Yes, we also have a problem with HIV in America. В Америці також є проблема ВІЛ-СНІДу.
We did a very good job in recent years fighting our epidemic. За минулі роки ми проробили насправді дуже добру роботу на шляху з боротьбою ВІЛСНІД. And because of this, we maybe became too comfortable. І тому ми відчуваємо себе достатньо комфортно в даній ситуації. So it's important that we understand the main reasons people get HIV. Тому дуже важливо, що ми розуміємо, з яких причин люди становляться інфікованими ВІЧ. It's primarily through bodily fluids. Fluids such as blood or semen. I'm not sure if we can say that word here, but основні шляхи передачі ВІЛСНІДу це речовини, наприклад, як кров або сім'я. So in America we are emphasizing safe sex, sex with condoms. Тому в Америці ми робимо наголос на тим, щоб люди мали захищені статеві акти. And it's the reason why testing one time is not enough. І дуже важливо знати, що пройти тест один раз – це недостатньо. Зрозуміло. Ще з приводу безпечності сексу ми поговоримо далі. Хочеться одразу запитати, хто вам допомагав. Я знаю, є благодійна організація, БОБТ-мережа місто Кривий Ріг, благодійна організація. Як вам працювалося? Let's talk about your partners in Кривий Ріг, the charity organization network. What can you tell about them? How they help you here? Well, there are a lot of programs that our organization runs. We are partnered not only with the Peace Corps, but also the Centers for Disease Control in Ukraine. Наша організація працює з багатьма іншими організаціями. Це не тільки про Корпус Миру, це також і Центр боротьби зі СНІДом. Also, the UN Agency to Combat AIDS. І також United Nations. Організація з Об'єднаних Націй, які також займаються цими проблемами. The American President's Emergency Plan for AIDS Relief. Та також надзвичайний проект президента Сполучених Штатів з боротьби ВІЛСНІДу. Протидії ВІЛСНІДу. And many local organizations and the city of Kryvyi Rih. Та багато місцевих організацій і міста Кривого Рогу. А як ви працювали саме з людьми з благодійної організації «Мережа»? Які відчуття? What is your experience working with the network people and what do you feel about it? The people that I work with work very hard, and I have the highest respect for them. Люди, з якими я співпрацювала, вони працюють насправді дуже-дуже тяжко, і я дуже поважаю їх роботу. У нас є фотографії, я попрошу наших режисерів вивести на екран, якщо вже готово. Ми про це поговоримо. Ось, до речі, ми можемо бачити. Розкажіть, де ви тут знаходитесь, що це за місце? What is this picture? Where was it taken? So this picture was taken at the local police headquarters. Ця фотографія була зроблена у департаменті поліції Кривого Рогу. Where myself and three other Peace Corps volunteers provided English language classes for staff and patrol police. Тут можна побачити, як ми проводимо урок англійської мови для співробітників поліції Кривого Рогу. Поліції. Круто. Про відгуки поговоримо далі. А що тут відбувалося? What is this picture? In this picture, I was invited by my friend who is Ukrainian. Тут ви можете побачити, як мене запросила моя подруга, українка. To speak with her students who are hearing impaired. Щоб поспілкуватися з її учнями, які мають вади слуху. Далі.
What is this picture? This picture is of me and my colleagues following a two-day conference on new Ukrainian school reform. На цій фотографії можна побачити мене та моїх колег на конференції, яка тривала два дні, присвячена реформі нової школи в Україні. Over 2 days, we discussed the importance of including children with special needs into the normal classroom. Протягом 2 днів ми дискутували на тему інклюзивної освіти дітей з особливими потребами. Як взагалі от відчуття, емоції, які відгуки отримували від людей? Все подобалось? Do you have the feedback what people tell about these projects? Yes, it was very much appreciated. Люди дуже цінять нашу роботу. Although, це приємно чути. We are very grateful and very nice to hear that. Thank you. Yeah, it was a pleasure for us. Although the legislation is very important, we need to find ways to implement it through methods and tools. Та також варто зазначити, що на законодавчому рівні ми маємо знаходити багато шляхів та рішень у боротьбі із нашим для того, щоб робити наші проекти. Зрозуміло. У нас не так багато часу залишається. Дуже хочеться поговорити на важливу тему про те, з чим ви саме боретесь, саме з ВІЛ-інфекцією. Будемо говорити про моменти сексу. Які конкретні наслідки має ситуація, коли людині чи дитині не пояснюють, що таке секс, та уникають цієї розмови? Які наслідки цього? What can be the conclusions when children are not taught about sexual education? What can be problems? I think in general, when people are told not to do something, they want to do it more. По-перше, якщо людині кажуть не роби чогось, хочеться зробити це ще більше. Точно. Yeah. So we should accept that children and people will want to have sex. Тому потрібно прийняти той факт, що у дітей та у людей будуть статеві відносини. And give them information so they can make the best possible decisions. І надати, ми повинні надати їм інформацію для того, щоб вони зробили найкраще рішення. Ну от надати інформацію – це дуже гарне слово, але сама ця ситуація, от коли людині потрібно, дитині потрібно пояснити, у нас це супроводжується такими ніяковими відчуттями, тобто незручно це сказати. Як в Америці? Це просто от підійшов і сказав там, оце є це, а це є це. How do Americans feel about talking about sex with their children? Because we Ukrainians can be a little bit shy or an awkward situation may emerge. I think it's a difficult topic to discuss with your children. Звичайно, що це дуже складна тема, щоб обговорювати з дитиною. But it's normal in American culture for parents to try. Та для американської культури це нормально, коли батьки намагаються поговорити. We call it talking about the birds and the bees. Ця тема називається, я скажу російською, пестики-тичинки. Цікаво. І ви це робите після того, як щось сталося, чи після того, як дитина сама прийшла, сказала, чи просто ви самі вирішили, от сьогодні треба мені сказати про це? Do you talk with child to prevent or to prevent the problems? Yes, I think to prevent problems, because a child will recognize when they're in danger. Ми розмовляємо для того, аби унеможливити проблему, і тому попереджуємо дитину про можливі наслідки та проблеми, які можуть виникнути. Тобто перша річ – це тому, що наслідки можуть бути якісь поганими, якщо… This is because there can be some circumstances after that. Circumstances for the child? Some problems after when they do not know about sex education. Yes, absolutely. Yes, they can make many mistakes if they don't have information. Так, не знаючи, не маючи інформації, можна зробити багато помилок.
Ця інформація, вони чують це від вас чи в школі, на навчанні, як це взагалі у вас відбувається? Бо у нас, мабуть, в школі не розповідають. От я не можу згадати, щоб прийшли там і розказали. До речі, в якому класі, якщо в школі розповідають? Who tells this information for children? Parents or at school? They are partners. So parents feel a responsibility to discuss this at home, mm-hmm. but in school they will probably also have this information. Mm-hmm. Це партнерська робота. Mm-hmm. Батьки несуть відповідальність за те, щоб поговорити на такі теми зі своїми дітьми. Проте у школі також з дітьми розмовляють на такі теми. Mm-hmm. А з якого класу розмовляють? Which grade? Usually grade 6. It's the age maybe 11 or 12 years old. Зазвичай у 6-му класі це десь 11-12 років. Ви самі говорили зі своєю дитиною про це? Did you have this kind of conversation with your child? Yes. В якому віці приблизно? What age? For my child? Yes. Yeah. Probably also about this age when and right before puberty begins. Mm-hmm. Можливо, у такому ж періоді до пубертатного віку. Mm-hmm. Просто це було вам зробити? Was it easy for you? No, it's not easy. It's not easy, but it's important. Ні, це дуже непросто, проте це важливо. Mm-hmm. Де знайти потрібні слова? Кудись книги якісь читати чи в інтернеті? Як саме підійти до дитини так, щоб розповісти це коректно? Ну, how could you find the words you really need? Maybe some pieces of advice at books or where can you find information? Yes, books are very helpful to describe what happens when hormones enter the body. Книжки, звичайно, що допомагають зрозуміти, що відбувається у організмі, з тілом людини. Так, коли гормони mm-hmm. починають грати. And also to understand that these hormones can affect thinking. І також потрібно розуміти, що гормони можуть впливати на те, як ми починаємо мислити. So to know the difference between hormones and logical thinking. Тому треба розуміти різницю між гормонами та логічним мисленням. Енджі, ви вже тут майже рік. Зрозумілі ваші цілі, а розкажіть, як проходить ваш звичайний день, робочий день? You've been living in Kriver Rih almost 1 year. Yeah. Tell you, can you tell us about your daily life, your routine? Yes. It's actually quite similar to my life in New York. Мої дні дуже схожі на моє життя у Нью-Йорку. Чим саме цікаво? What exactly? I travel almost 1 hour from home to my office. Щоб дібратися з дому на роботу, це займає майже годину часу. I see many people along the way. Я бачу багато людей на своєму шляху. I eat a very delicious lunch in the cafeteria at my office. У мене дуже смачний обід у їдальні у моєму офісі. On my way home, I pick up dinner. Коли я повертаюсь додому, я купую собі щось на вечерю. And when I get home, I speak to my family and friends in America. І коли я вже добираюсь додому, я можу зателефонувати своїм друзям та родичам у Америку. Вам комфортно з нашими людьми стикатися? Немає ніяких таких поганих ситуацій? Are you comfortable with the Ukrainians in your daily life? Or maybe you face some bad situations? I haven't faced any bad situations. None that I have been involved in directly. У мене не було випадків поганого відношення до мене, тому не можу сказати щось напряму. Many people speak to me in Russian or Ukrainian, and it makes me feel at home, even when maybe I don't know what they're asking me. Дуже багато людей звертається до мене українською або російською мовою. Це дуже весело, проте це заставляє мене відчувати себе як вдома. Навіть якщо я не розумію їх. Наш час добігає кінця. Коротко, скажіть якісь тезиси, що потрібно змінити в головах українців саме з приводу сексу, щоб проблеми ВІЛ-інфекції не існувало, чи епідемія, ну, так, завершилася, чи не набрала обертів? What we need to change in our minds to end the epidemic of HIV? Дуже коротко.
in short words? Information. По-перше, це інформація. Information will reduce fear. Інформація, вона допомагає зникнути страху. And it's possible to live a very long life with HIV, a normal life. Та навіть людина, яка вже інфікувалася ВІЛ, вона може прожити довге життя. With medicine. Звичайно, приймаючи ліки. Дякую, що прийшли. Взагалі, в цілому, дякую. Дякую, що займаєтесь цією справою і саме в нашому місті зробили таку роботу. Thank you for the job you've done in our city. It's really my pleasure. Thank you for having me. Я дуже задоволена. Дякую вам. Дякую вам. Енджемілі Девіс, волонтер Корпусу миру, була у нас в гостях. Також Євгенія Юркова, перекладач, у нас була в гостях. Говорили про роботу Енджі в нашому місті. Така чудова робота. Цілий рік жінка займалася вирішенням проблеми, допомагала нашим криворіжцям. Заслуговує тільки оплесків і багато вдяки. Що ж, проєкт «Інтерв'ю дня» завершено. В студії працював Владислав Новіков. До зустрічі на першому міському.